Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim, som v kapitole písmena 1. Mama a teta. Mati. I. Titka. Titka. Kto sme my? Kto my? Kde sme? De. My. Ty a ja. Ty i ja. Toto je mama. Це. Мати. A toto je teta. A. Це. Тітка. Де ми? Kde sme my? Nie, to nie je tam. Ні. Це не там. Це мати, а це тітка. Тото є мама, а тото є тітка. Ні, то не є так. Ні. Ні. Це не так. Не так. Ти там. Ти си там. Це не так. То не є так. Це не так. Це мати. Где? Не. Є тото мама? Ні, це не там. Ні, то не є там. Ми там, де ти? Ми сме там, где си. Ми сме там, где си ти. Ні, це не мама, це тітка. Ні, то не є мама, то є тітка. Перфектно.